Скільки відсотків жінок впевнені, що зможуть перевиховати чоловіка під себе? Під себе. Може, підійдіть. Большой процент. 60. Є реалістки, які розуміють, що приречені. В основному це ті, які одружуються другий раз. Давай 66 поставимо. Чому? Чому? Тому що 69, я боюся, що ми надто хорошої про них думки. 69 тоді. 69? Да, я дуже за 69. Боже, давайте. Да, мужики, да, да. Мужики, от що таке досвідчений чоловік? 69, що ж ми зразу... Так що слухайте сюди нас. Кажіть. Ми назвемо відсоток, за допомогою якого жінки й намагаються виховати чоловіка під себе в прямому і в переносному сенсі. 69. Приймаємо. Увага на екран. Хоть би не вгадали. Накаркала.